136-та окрема бригада морської піхоти була сформована у 2015 році на базі військових частин, виведених з окупованого російськими військами півострову Крим. Вже протягом 3 років військовослужбовці захищають мирних жителів прифронтової території та відвоюють наші кордони на сході України. За цей час вони здобули звитяжну славу, а саме з'єднання вже називають легендарним. Бригада морської піхоти із гідністю, завзятістю та впевненості у своїй фаховій підготовці стримувала російського агресора на багатьох важливіших напрямків оборони на сході нашої держави. Я, як командувач об'єднаних сил, низько вклоняюся за ваш ратний, щоденний, важкий, але дуже потрібний для країни труд. Труд воїна. Морські піхотинці завжди були елітою української армії. За роки війни вони не раз доводили, що коли вступають у бій, для ворога лишаються 2 варіанти – або здатися в полон, або померти, наголосив генерал-лейтенант Сергій Наєв. Морські піхотинці з самого початку створення частин морської піхоти Військово-морських сил України активно брали участь у миротворчих операціях та міжнародних навчаннях. Поставлені їй завдання 36-та окрема бригада морської піхоти виконує на Маріупольському напрямі – проведення операції об'єднаних сил. За роки війни своє життя за Україну віддали десятки побратимів. Всі присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Кращі бійці були нагороджені відзнаками. 3 роки – дата не кругла і невелика, проте за цей час в процесі формування нового сучасного війська бригада показала себе з найкращого боку. Щиро радий від себе особисто привітати всіх морських піхотинців окремої бригади морської піхоти з днем нашого народження, з днем створення бригади. Я впевнений, що ми з кожним роком будемо тільки мужніти, дорослішати, набиратися визначених спроможностей. Нам під силу будь-яке завдання, але для того, щоб його успішно виконати, потрібно найміцніше морсько-піхотне здоров'я, якого я всім і бажаю, потрібна родинна злагода, добробут, потрібне наше чисте українське небо над головою, яке ми неодмінно здобудемо.